Четверте місце – команда «Єдинорог» Лопікової. Получили массу удовольствий приятных. Спасибо вам за такую, ну, что вы организовали, дали возможность вот поучаствовать. Ну, как видите, ребятенок наш расстроен. Но, Ванька, скажи, в следующем году подрастет, вот, и мы обязательно что? Лучше победим, да? Вот, есть стимул, есть очень интересно. Это он у нас был инициатором, он нас сюда привел. Благодаря ему мы сюда и попали. А вы захотели, чтобы мы участвовали? Мы считаем, что самое последнее, вот потому что из-за того, что... туннель. Туннель? Ну, с туннелем мы хорошо справились, а вот последнее там, где надо было ребенку именно держать холохуп, и, то есть, ну, он хотел быстрее, да, немножко растерялся. Это отрыв, возможно, и дал. А в связи с медсестрой это происходит? Нет. В принципе, ну... Довольно-таки, чтобы сказать, очень сложно, нет, то есть нужно сосредоточиться и все будет хорошо. Мы пошли. Мы за день узнали. Мы вот так вот, да, просто раз и... На
нас пригласил Сан Саныч волейбол. Да, говорит, поучаствуйте, тут будут такие несложные конкурсы. Вообще. А взагалі вважаєтеся спортивною сім'єю? Да. Да. Спортивные. Причем все. Все трое. Эстафеты складывались дуже нормально. Результатом мы довольны. Было главное поучаствовать, показать ребенку, что это такое. Эстафеты, в принципе, цікавые, они стандартные, из года в год они повторяются. Я так понимаю, что вы и раньше брали участь, да? Не, я участь мы не брали, я просто судил. В принципе, пожелаем взять участь в наступном уроке. Нам возраст еще позволяет принять участь. Два роки ближайших, так что... Насколько цікаві для сімей ось такі спортивні змагання різні? Ну, для сімей це дуже цікаві змагання, тому що вони підтримують сімейний дух. Тобто, це сім'я, тобто, повинні всі вместе виступати разом. Учасники гарно підготовлені, одні чуть краще, другі чуть хуже, але тут же виграє не обов'язково, хто гарно підготовлений. Тут просто, що жеребьовка грає роль. Тобто, якщо попали учасники по жеребьовці, состави, там же нарахування очок іде. Яка ситуація для вас була складна? Ну, складних не було, просто у мене больні коліна. Боявся за этот самый, затрубувати эту естафету, все. Мы хотели от этих соревнований получить удовольствие. Мы получили удовольствие, еще и выиграли, поэтому у нас... Да, ну, главный принцип был участие, потому что нам предупреждали, что дети от 6 до 10, то есть ребенок будет... младше, он может не... Ну, расстроиться, чуть-чуть уступать плакать, по старше деткам, да, он может расстроиться. Поэтому мы его настраивали, что наша задача, это как олимпийский принцип, участие. Да. Вот, а получилось, что выиграли, и очень довольны этим. Честно, не ожидали даже. Хотя, ну, то, что и жена тренер, и я тренер, конечно, понимали, что... И есть силы, ну, то есть можем. Да. Ну, вот. Хотя он нам... Даня нам вытащил нашу команду. А какой сильный участник? Их не ревень. Очень сильные участники, очень сильные. Не, молодцы. Хотелось бы, чтобы было еще больше конкуренции, чтобы больше. Это в первую очередь для детей. То есть это их мотивирует, показывает о том, что в нашей жизни есть спорт, и надо уделять ему внимание. Ну, потому что сейчас много компьютерных игр, там, телефоны, планшеты. Вот. Надо больше уделять времени спорту. Как эстафеты? Чи было сложнее, чи было принципе цікаво? Были интересные, все были эстафеты очень интересные. Организаторы молодцы. Мы первый раз, я же говорю, участвуем и очень сильно понравилось. А мы так разумеем, что вы теперь будете представлять наше место на область? Еще не знаем, сейчас пока как скажу. Но я же говорю, наша была задача, ну вот, принцип, мы хотели поучаствовать. То есть ребенок, спасибо там пане Любе, пане Татьяне, это его учитель, выхователь, они предложили нам. Он проявил инициативу, что папа, мама, я хочу, мы, конечно, согласились, хотя другие нас предупреждали, что он маленький еще, может, потом. Мы, ну, наша главная задача поучаствовать, там как получится, получится. Да, и чего попередили долго до соревнований? Ну, чуть-чуть попробовали дома, но... Попробовали дома, скинули такие... В наших соревнованиях приняло 9 команд. На жаль, 10-та, ну, трошки, да, не получилось у них, а так було б 10 команд, і ви бачили, що одна команда, на жаль, ну, були такі естафети, де вона приймала участь одна, ну, не було такого соревновательного моменту. Естафети були, ну, скажімо так, не дуже тяжкі, тому що ми ураховували вік дитини, тут в основному бачили, що дітки 7-8 років, нема таких дуже великих дітей, хоча в наших змаганнях можуть приймати діти, яким є вже 10 років, не більше 11 років. Ось, було 6 естафет у нас і спортивна вікторина. Ну, всі справилися дуже добре. Ну, і були сім'ї, які вперше приймали участь. Була сім'я Хлопикових, яка вже неодноразово приймала участь. Вони потрошки наближаються, скажімо так, до третього місця. В цьому році вони зайняли 4-те місце, молодці. Ось, ну, а перше місце, ви бачили, зайняла спортивна така сім'я Плетень. Вони дуже добре виступили. І сім'я Кириченко. Також вони дуже добре виступили, ми їх вітаємо. І сім'я Заборських, третє місце, вони перші, і спонтанно вони так захотіли участвувати, і ось вони зайняли третє місце. Мені здається, що всім сподобалося, особливо дітям. А як ви оцінюєте рівень спортивної підготовки учасників?
Ну, сказати, що вони готувалися, мені здається, що ні. Хоча кожна сім'я знала, які будуть естафети, все. Тобто ми даємо таку можливість, ми їм висилаємо естафети, щоб вони ну, мали змогу підготуватися. Але буквально вчора 9-та сім'я Шевченка, вони зателефонували уже в кінці робочого дня, ми хочемо приймати участь. Будь ласка, ніяких питань. Ось, ну, і тим паче вони непогано вони виступили. Щоб сказати, що вони готувалися, ні. Але такий азарт був у всіх, і у батьків, і у матусь. Ну, я враховую, що рівень був у всіх однаковий, в принципі. Переможці отримали цінні призи, кубки, медалі, і кожен учасник, ми не могли, щоб діти пішли без подаруночка. І незалежно від місця, за участь, все одно кожна дитина отримала подарунок, ну, щоб якісь добрі згадки залишилися про наші змагання. Буде обласний конкурс, а потім має бути всеукраїнський. Точно знаю, що він буде відбуватися в місті Києві. Ну, десь в середині літа, так сказали нам в обласному центрі «Спорт для всіх». Ну, поки що таких конкретних дат немає. А як ви оцінюєте наші переможці дружні спортивна наша сім'я? Вони мають всі шанси, вони повинні це зробити, тому що сім'я дуже спортивна така. Ну, все залежить від суддівства. Ну, велике дякую моїм колегам. Ми судимо, не зважаючи ну, ні на що, ми судимо дуже об'єктивно. Ось, тому я надію, що у цієї сім'ї є всі шанси взяти перше місце в Україні.